Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій програмі «Гість у студії» ми з вами будемо розмовляти про пенсійне забезпечення. І у нас у студії заступник начальника фінансово-економічного відділу Слов'янського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Донецької області Золотарьова Світлана Анатоліївна. Доброго дня, Світлана Анатоліївна. Доброго дня. Світлана Анатоліївна, ну, головне питання нашої зустрічі – це легалізація заробітної плати. Навіщо вона потрібна? Ну, мабуть, всі знають, навіщо вона потрібна, але ще раз нагадати, що це, ну, такий дуже важливо. Слов'янським об'єднаним управлінням Пенсійного фонду України Донецької області постійно проводиться роз'яснювальна робота, направлена перш за все на підвищення рівня заробітної плати, захист прав застрахованих осіб, легалізацію заробітної плати, а також забезпечення в повному обсязі страхового стажу для отримання в майбутньому гідної пенсії. Чимало роботодавців на сьогодні просто ігнорують гарантований рівень мінімальної заробітної плати і змушують найманих працівників працювати на дуже низьку заробітну плату, а часом зовсім не декларують її. В результаті одержання заробітної плати в конверті більшість людей не замислюються, що свідомо втрачають стаж для призначення пенсії і свідомо обкрадають себе. На сьогодні питання легалізації заробітної плати дуже актуальне у зв'язку з тим, що з 1 січня 2018 року набула чинності нова пенсійна реформа, згідно якої для призначення пенсії за віком необхідний стаж складає 25 років з поетапним підвищенням до 35 років протягом 10 років. На сьогодні страховий стаж для призначення пенсії вже складає 26 років. Ну, таке питання, що таке страховий стаж? Тому що ми звикли, що усе, що записано в нашій трудовій книжці, це є наш стаж, згідно якому нам нараховується пенсія. Чому зараз є окремо страховий стаж і трудовий стаж? І як страховий стаж впливає на трудовий? До 2004 року було таке поняття, як трудовий стаж. І пенсію призначали згідно того, що записано в трудовій книжці. З 1 січня 2004 року набув чинності закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно якого з'явилось таке поняття, як страховий стаж. Страховий стаж, згідно статті 24 відповідного закону, є період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та щомісяця сплачувала страхові внески у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Мінімальний страховий внесок розраховується як мінімальна заробітна плата, помножена на 22%. На сьогодні мінімальний страховий внесок складає, враховуючи, що мінімальна зарплата 4173 гривні, помножена на 22%, мінімальний страховий внесок 918,06 гривень. При цьому кожен працюючий повинен усвідомлювати, що мінімальна заробітна плата забезпечує і мінімальний розмір пенсії, який з 1.7.2019 року становить 1564 гривні. Звертаю також увагу, що фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності повинні сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок, незалежно від того, ведуть вони підприємницьку діяльність чи не ведуть. Є випадки, коли при зверненні громадян за призначенням пенсії спеціалісти пенсійного фонду відмовляють їм у призначенні пенсії через відсутність страхового стажу. А враховуючи, що є такі види пенсії, як пенсія за віком, в тому числі дострокова, якщо працює в шкідливих умовах, пенсія по інвалідності, пенсія по втраті годувальника, то страждає не тільки громадянин, який звернувся за призначенням пенсії, а страждають і діти, які за яких звертаються по втраті годувальника пенсію через відсутність страхового стажу у батьків.
ще раз про цей страховий стаж у батьків, як я зрозуміла, то страховий стаж, якщо батьки сплачували оцей страховий внески, то дитина отримує оцю пенсію на годувальника. А якщо не було, якщо вона десь працювала, але не сплачувала, да, не, так, то і дитина, якщо, не дай Бог, вона остається, вона остається одна з усім світом. Ну, таке питання. Яких соціальних гарантій ще позбавляється робітник без належного оформлення трудових відносин? Офіційне оформлення трудових відносин дає наступні права та соціальні гарантії. Поперш за все, це зарахування періоду роботи до трудового та страхового стажу, отримання пенсії по інвалідності, по втраті годувальника, пенсії по вікам, в тому числі дострокової, якщо працює у шкідливих умовах, гарантований розмір заробітної плати, оплачуємо відпустку, яка передбачена законодавством України, допомогу по тимчасовій непрацездатності, а це лікарняні, допомогу по вагітності і пологам мамочки отримають, оплату і самої відпустки по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку, допомогу по безробіттю, розмір якого залежить від офіційного заробітку, а також отримання житлової субсидії. Робота працівника без оформлення трудового договору позбавляє його цих соціальних гарантій. Тож, ні на лікарняний, ні на відпустку, ні субсидія, ні пенсія. Ну, оці всі оці соціальні виплати робітник вже не отримує. Позбавлена. Ну, якось це він може і переживе, а якщо він це не робить, яким чином пенсійний фонд впливає на порушників трудового законодавства? Маючи відповідне повноваження, управління здійснює постійний моніторинг відомостей застрахованих осіб для виявлення ознак використання праці неоформлених працівників та порушень законодавства з оплати праці. Згідно постанови правління Пенсійного фонду України про порядок обміну інформацією про відомості, що містяться ознаки використання праці неоформлених працівників, Пенсійний фонд щомісяця передає дані моніторингу до Держпраці і Державної фіскальної служби та надає, ініціює та надає пропозиції на міську та районну робочу групу з питань легалізації заробітної плати, які проводяться при Слов'янській райдержадміністрації і Слов'янській міській раді. Упродовж 2019 року фахівцями Слов'янського об'єднаного управління спільно з контролюючими та соціальними партнерами легалізовано працю 376 особам, збільшено фонд оплати праці на 2 мільйона 270 тисяч гривень та єдиного соціального внеску на 513 тисяч гривень. Слов'янське об'єднане управління Пенсійного фонду, турбуючись про соціальний захист населення, нагадує керівникам підприємств, роботодавцям, а також найманим працівникам, які прагнуть мати соціальні гарантії і бути впевненим в завтрашньому дні, звертайте увагу на умови працевлаштування, нарахування та виплату заробітної плати офіційну та прирахування страхових внесків в повному обсязі до Пенсійного фонду. І ще останнє питання. Якщо людина не працює в юридичній компанії, а працює десь за кордоном та має гроші, або просто має гроші, от продала свою домівку, там, квартиру, гроші є. Як вона може от захистити себе і куди вона повинна йти, щоб, ну, якщо вона хоче кожного місяця виплачувати оцей чи мінімальний, чи якийсь, чи повишений страховий внесок? Зрозуміло. Стаття 10 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ця стаття гарантує добровільне страхування. Тобто особа, яка не є застрахованою особою, підлягає добровільному соціальному страхуванню у випадку звернення та заключення договору. Цей договір заключається по місту реєстрації територіальної державної фіскальної служби. Тобто до служби треба звернутися і заключити договір. Він заключається на рік, не менше, ніж на рік, з щомісячною проплатою мінімального страхового внеску у розмірі
918,06 на сьогодні, і по мірі зростання мінімальної заробітної плати внесок буде підвищуватись. Ну, я звертаюся до наших телеглядачів. Ще раз якби закликаю, щоб ви подумали про своє майбутнє, скористалися все ж таки всіми правами своїми, і да навіть на що ви не працюєте або працюєте за кордоном. Все ж подумали, що у вас, яке у вас майбутнє, чи буде, чи бажаєте ви отримати цю пенсію, і в якому розмірі. Ну і застрахувалися, якщо не працюєте. А ця наша зустріч не остання. Ще до нас так будуть приходити і Світлана Анатоліївна, і інші співробітники Пенсійного фонду. Тож, слідкуйте за нашими програмами. Дякую і на все добре.